ФСБ знайшла на кого повісити відповідальність за диверсії та замахи в Криму. Окупанти заявили про розкриття такої собі глибоко законспірованої агентурної мережі українських спецслужб з 18 людей. Буцімто вони причетні до 5 диверсій, серед яких, судячи з кадрів, опублікованих росіянами, підрив залізничних колій під Сімферополем у лютому цього року. Російські спецслужби переконують, що затримані готували замах на окупаційного главу Криму Сергія Аксьонова, спікера окупаційного парламенту Криму Володимира Константінова та Яніну Павленко, яка є гауляйтеркою Ялти. Вони ж, як запевняють росіяни, мали знищити екс-нардепа-колаборанта Олега Царьова, підстреленого в Ялті минулого місяця, та стукача ФСБ Олександра Таліпова, який пише доноси на проукраїнських кримчан. У липні під його вікнами вибухнув мопед, але сам Таліпов не постраждав. Тепер окупанти запевняють, що у бранця знайшли вибухівку для буцімто повторної спроби замаху. Непонятно, що случилось. Усі бранці нині під вартою. Серед них 2 жителів Феодосії, які нібито й вчинили замах на доносчика Таліпова, та чеченець, на якого повісили підрив авто російського окупанта у Джанкої. Цікаво, що про викриття таких собі кілерів Аксьонова та Константінова окупанти повідомляють уже втретє. Російський блогер Олександр Горний, який незаконно перебрався до Криму після окупації, зібрався тікати назавжди. У власному блозі у Телеграм поділився розчаруванням в окупаційній владі, яку назвав безславними виродками, та заявив, що більше не може дивитися на знищення півострова. Московський колонізатор Горний оселився у Коктебелі, де спершу пропагував руський мір, проголосив себе громадським активістом і захисником Коктебеля, а врешті розсварився з окупаційною владою буцімто через зраду ідеалів руської весни. Голова меджлісу Рефат Чубаров назвав Олександра Горнова поганню без роду та племені, який попри втечу не уникне відповідальності, як і мільйон інших росіян, що незаконно оселилися в Криму після окупації. Окупанти хочуть залучити до голосування на так званих виборах мільйони українців. Російський ЦВК офіційно оголосив про намір організувати переобрання Владимира Путіна і в окупованих районах Херсонщини, Донеччини, Луганщини та Запоріжжя. Але з поправкою, якщо це дозволятиме безпекова ситуація у прифронтових регіонах. Російські вибори з залученням жителів окупованих районів є незаконними і нелегітимними, заявили у Центрі стратегічних комунікацій. Самі ж псевдовибори присвятили 10-тим роковинам окупації Криму та анонсували на 17 березня наступного року. В МЗС України закликали міжнародну спільноту засудити російський фарс, а на причетних до організації псевдовиборів накласти санкції. Також у відомстві застерегли іноземні держави не надсилати своїх спостерігачів, щоб не ставати співучасниками злочину. Звичні речі, як чиста вода і гарячий обід для херсонців на вагу золота. У місті перебої з електрикою та газом, брак харчів і все це під постійні обстріли російської артилерії. Окупанти навісніють на жителів Херсона та тероризують людей, які їм так і не підкорились. Херсонці тішаться хлібу, крупам та основним продуктам від міської влади та волонтерів. З допомогою на південь рушив і Кримський фронт. Везем продуктовые наборы. Также везем гигиену. Кроме этого, мы уже туда отправили сухпайки для військовых. Вы знаете, мы получаем 2 раза в неделю хлеб бесплатно, это с декабря. Это очень большая помощь, очень большая. Ну и гуманитарку дают хорошо. Бывает так, в месяц 2 раза дают, а бывает раз. Ну, она хватает. Химические засобы и продуктовые наборы. Это мы получаем. Ну, самое страшное – это бомбежки.
Я думаю, что никакая гуманитарная помощь в сравнении с жизнью, оно того не стоит. Вечером ложимся, а утром проснемся или не проснемся. Вот это самое страшное. Главное выгнать их за пределы Керченского моста. Больше... А помощь, конечно, Саул Сунар постоянно помогает. И Миска Рада, и наши волонтеры. Я благодарен ему, альхамдулилля, что я помогаю, мы помогаем, все мы помогаем друг другу. Что может быть еще лучше, когда ты просто от души помогаешь, не ожидая чего-то взамен. Проєкт «Кримський фронт» об'єднав зусилля кримсько-татарських волонтерів від забезпечення українського війська автівками та медеваками до частування жителів прифронтових районів кримсько-татарським пловом. Кримці зосередили увагу на південному напрямку, щоб бути ближчими до тимчасово окупованої батьківщини. Не менш важливим кримсько-татарські волонтери вважають і надалі допомагати херсонцям, які втратили все після російського теракту на Каховський ГЕС.